Стало відомо, де навчається донька одіозного подружжя Віктора Медведчука та Оксани Марченко. Як дослідили журналісти видання «Медуза», Дар'я Медведчук здобуває престижну вищу освіту у Москві. 18-річна похресниця російського бункерного диктатора Путіна є студенткою факультету Вищої школи бізнесу Вищої школи економіки. Освітня програма юної Медведчук має назву «Управління бізнесом». Наказ про її зарахування датовано 31 серпня 2021 року. У цьому наказі фігурує не лише вона, а й діти осіб з оточення Медведчука. Йдеться про Даниїла Косовського, чий батько – протоієрей Української православної церкви Московського патріархату, та Валентина Шуст, чий тато – член правління благодійного фонду Медведчука. А ще він – колишній керівник інвестиційної компанії «Укркапітал», якою нині керує Марченко. Трійцю зарахували до вишу за спеціальною процедурою для іноземців на платній основі. Цікаво, що під час літньої сесії Медведчук, Косовський та Шуст опинилися під загрозою виліту. Усі троє пропустили один із іспитів, але за допомогою липових медичних довідок з однієї і тієї ж московської лікарні таки продовжили навчання. Зазвичай студентам за надання підробних довідок загрожує відрахування із Вищої школи економіки, однак не в цьому випадку. За трійцю дітей впливових батьків замовили слівце на дуже високому рівні, тож усіх трьох не відрахували, але подужати літню сесію вдалося не усім. Попри підтримку ректорату, кожен мав понад 3 перездачі, що за правилами вишу веде до відрахування. Але похресницю Путіна таки не відрахували. А от Даниїл Косовський та Валентина Шуст перевелися до Московського державного інституту міжнародних відносин. Згідно із внутрішнім розкладом Вищої школи економіки, Дар'я Медведчук залишається його студенткою. Прориву у навчанні в дівчини не відбулося. Вона посідає місце в кінці рейтингу навчальної успішності студентів факультету. Нагадаю, що донька Медведчука і Марченко є не лише похресницею російського диктатора Путіна, а й дружини заступника голови російського Радбезу Дмитрія Медведєва Світлани. Благодійний музичний вечір на телеканалі НТА. Рік незламності. Спецефір проєкту «Говорить Великий Львів» з людьми мистецтва. У новому амплуа Остап Дроздов, чуттєва Юлія Думанська та щира мама Ріка. Музичне вітання шлють і військові з Донецького напрямку. Під час ефіру збираємо кошти для 45-ї бригади та 130-го батальйону ТРО Києва. Не пропустіть грандіозну прем'єру 31 грудня о 19:00 на каналі НТА та у наших соцмережах.